одна з центральних вулиць Івано-Франківська. Тут, власне, і затримали 23-річного чоловіка, який продавав Субітекс. З покупцями він домовлявся напередодні. Так було і цього разу. Покупець пішов, а натомість підійшли правоохоронці. Тільки от жодної пігулки при ньому не знайшли. Пошукали та відпустили. Жодної пігулки забороненого препарату ані у штанах, ані у шкарпетках чоловіка не знайшли. При поверхневому огляді не знайшли, так само при огляді місця події, там, де він торгував, також не були знайдені ці наркотичні засоби. Із рук правоохоронців наступного дня 23-річний чоловік потрапив до рук хірургів. Те, що ковтнув, не давало дихати і не збиралося виходити природнім шляхом. Застряли ці блістери, от якщо дивитись, оце є стравохід, а це вже шлунок, то вони застряли от на цьому рівні десь середня третина стравоходу. З цього місця ми їх почергово видаляли на зону. Кваліфікованому медикові Тарасу Дзвонковському видаляти сторонні тіла з внутрішніх органів не вперше. І навіть блістери з пігулками теж умудрялися ковтати. Але не з Субітексом. Чоловікові пощастило, каже ендоскопіст. Страшними були не стільки блістери, скільки їх вміст. Під загальним наркозом чоловіка прооперували. Це є такий стандартний метод видалення, є спеціальний інструмент, захоплювач, яким це стороннє тіло захоплюється і акуратно, наскільки можливо, видаляється разом з ендоскопом, витягуючи його назовні. Оскільки їх було три блістери, то почергово, по одному, тому що всі разом захопити, по-перше, і неможливо, а по-друге, небезпечно би було в такий спосіб їх видаляти. Наступного дня прооперований покинув медичний заклад. Проти чоловіка порушили кримінальну справу. Спочатку за збут, а згодом за зберігання наркотиків. Навіть попри те, що зберігав він їх у власному стравоході. Нині мешканець Тисменицького району на підписці про невиїзд і чекає покарання. До 8 років позбавлення волі за однією статтею і до 5 за іншою. У Коломиї до кримінальної відповідальності притягується 32-річний приватний підприємець, який незаконно займався торгівлею контрафактної продукції. Йдеться про компакт-диски з записами творів мистецтва, які тиражувалися і розповсюджувалися з порушенням законодавства про авторські та суміжні права. З крамниці вилучено понад 1000 електронних носіїв. До приватного підприємця мають претензії 6 юридичних осіб, які володіють правами на розповсюдження в Україні аудіовізуальної продукції. Завдані збитки сягають 660 тисяч гривень. Приватному підприємцеві загрожує обмеження волі до 5 років, а за порушення авторських прав – виправні роботи або позбавлення волі до 2 років. Але найбільшим тягарем виглядає сума збитків, яку він повинен відшкодувати за порушення авторських прав. Увага! Виявлено труп невпізнаної людини. 13 липня цього року у Потічку в селі Павлівка Тиснівського району було виявлено труп невстановленого чоловіка віком 50-60 років. Міліція з'ясовує особу небіжчика. Його прикмети – зріст 170 см, худорлявої тілобудови, обличчя кругле, волосся світле, коротке. Особливі прикмети – на обидвох руках відсутні фаланги середнього пальця. Можливо, комусь з громадян відомо про чоловіка з такими прикметами. Будь-яку інформацію з цього приводу можна повідомити на телефон 102 або ж на телефон довіри УМВС в області 50 85 40. Село було в шоці. Село 2 дні було майже паралізоване. Ніхто нічого не працював, ніхто нічого не міг робити. Всі плакали. 20-річну дівчину поховали цієї неділі. У п'ятницю ввечері мати знайшла її мертвою посеред хати. У сусідній кімнаті за комп'ютером сидів її старший брат. Декілька років тому з цим чоловіком сталися якісь зміни в його психіці. У нього була якась манія переслідування. Свою сестру він сприйняв за чоловіка, невідомого його, який начебто був у камуфляжній формі одягу, і руками, ногами він заподіяв сестрі тяжкі тілесні ушкодження, від чого вона померла на місці події. Софія Іванівна і перша Олена вчителька, і родичка. На могилу дівчини приходить часто. Ще частіше згадує Олю. До неї тягнулися всі. Вона дуже добре вчилася, дуже була відкритою, дуже була такою душевною дитиною.
Помагала всім завжди в навчанні. Вона вчилася найкраще. Дуже її любили діти, дуже її любили вчителі. Оля була просто дитина, яка завжди була усміхнена, життєрадісна, доброзичлива. Вона ніколи не прийшла, щоб не привіталася, щоб вона з кимось не поспілкувалася. Вона, в неї дуже гарна коса була, вона традиції українські підтримувала. Вона в церкви ходила весь час. Чому рідний брат став вбивцею сестри, наразі з'ясовують правоохоронці. Односельці кажуть, родина хороша. Та й брат з сестрою ніколи не сварилися. 35-річний чоловік – кваліфікований програміст, який, щоправда, майже весь час жив у віртуальному світі. Зразкова родина рахується в селі. Батько – бувший військовослужбовець. Мати також всю увагу приділяла завжди дітям, вихованню дітей. Діти всі мають вищу освіту. Це для всіх був як грім з ясного неба. Ніхто не чекав, ніхто не сподівався, ніхто не думав, що може таке статися. У вчиненому чоловік зізнався, його затримано, і він чекає на психіатричну експертизу. Якщо його визнають осудним, то за навмисне вбивство рідної сестри він може провести за ґратами до 15 років. Шкільні канікули – головний біль для батьків. Куди відправити дитину влітку? Щоб не боятися за безпеку та бути впевненими, що відпочинок піде на користь. Вибір чималий – табір, санаторій або відпочинок в селі у бабусі. Але що робити, коли бабуся міська, а грошей на заморські тури не вистачає? Івано-Франківські школярі здебільшого оздоровлюються без догляду – на вулиці чи перед телевізором. Відпочити з користю вдається не всім. Про небезпеку на дорозі вкотре застерігають даївці. Констатують, цього року кількість аварій за участю дітей збільшилася, особливо на скутерах та роликах. Батьки так стараються, якби зробити дітям подарунок, і діти, не знаючи тих правил дорожнього руху, виїжджають на проїжджу частину дороги, стають учасниками дорожнього руху. І, скажімо так, є багато випадків, навіть дитина просто паде з скутера і вже попадає в лікарню з різноманітними травмами. Більшість у нас дорожньо-транспортних пригод стається, де діти є пасажирами. Тобто через неуважність батьків, порушення правил дорожнього руху, нехтування швидкісними режимами, ДТП попадають і дорослі, і разом з ними попадають їхні діти. Оздоровити дитину вдома – дешево і сердито, чи відправити у вир веселого таборового життя. Відпочинок школяра залежить від наповнення батьківського гаманця. На літньому дозвіллі головне бути пильним – і дорослим, і малим. Вмикай увагу! Ти на дорозі! На розширеному засіданні колегії прикарпатська міліція підбила підсумки оперативно-службової діяльності за перше півріччя. Як відзначалося на колегії, здійснені за цей період заходи дозволили зберегти контроль за криміногенною ситуацією в області, а на основних напрямках правоохоронної роботи – підвищити результати і ефективність у боротьбі з злочинністю та забезпеченні правопорядку. На сьогодні Івано-Франківщина залишається одним з регіонів з найнижчим рівнем злочинності. Реалізація комплексу оперативно-профілактичних заходів сприяла закріпленню та розвитку низки позитивних тенденцій у динаміці та структурі злочинності. Зокрема, досягнуто скорочення таких видів злочинів, як навмисні вбивства, грабежі, незаконні заволодіння транспортними засобами, хуліганства, заподіяння громадянам тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Міліція розкрила 373 злочини з числа нерозкритих у минулі роки. Задокументовано 68 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом вогнепальної зброї. Завдяки проведенню профілактичної роботи досягнуто скорочення злочинності у громадських місцях, менше скоєно злочинів неповнолітніми та особами у стані алкогольного сп'яніння. За рівнем оперативно-службової діяльності на основних напрямках правоохоронної роботи УМВС України в Івано-Франківській області у першому півріччі посіло друге місце серед усіх територіальних управлінь МВС України. У роботі колегії взяв участь заступник начальника головного слідчого управління МВС України Олег Татаров. Представник міністерства ознайомив присутніх з основними положеннями нового кримінального процесуального кодексу України, який вступає в дію у листопаді цього року. У системі професійної підготовки працівників міліції вже проводяться заняття з вивчення нового кодексу і адаптації роботи міліції до його положень і вимог.
Метою перевірок буде не покарання, а профілактика порушень правил безпеки дорожнього руху. На цьому наголошувалося під час наради в обласній Державтоінспекції. У нараді взяли участь також представники найбільших автобусних підприємств області – Івано-Франківського, Калузького та Коломийського. Перше питання – це є контроль за техстаном автобусів, контроль за перевізниками та водіями, які перевозять людей, тобто дотримання часового режиму відпочинку та праці, і контроль щодо проведення передрейсових медичних оглядів водіїв. Як правило, найчастіше порушення являються відхилення від маршруту при перевезенні пасажирів швидкісного режиму. Також був один випадок керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За результатами цих порушень нами було надіслано подання до Голтранспекції, які знаходяться на розгляді. Заступник голови правління Калузького автобусного підприємства Олег Ковтун зазначає, що більшість їхніх водіїв – люди досвідчені, дисципліновані і відповідальні. Хоча трапляються різні випадки. Є водії, які дійсно хороші, є странні водії, працюють роками на лінії і виконують свої функції. І вони ще мають ту роботу, ще ту закалені в тій сфері, що вони відповідають за ту роботу. Мають рано встати, то прийти, то зробити, заправити автомобіль. Провірити автомобіль, заїхати на яму, подати автомобіль, механік повинен провірити транспортний засіб, повинен пройти лікаря. А є водії такі молоді, що їм таке все рівно. Йому треба швидше виїхати на лінію, взяти за це. Чим швидше вийде, тим більше буде заробок їх грошей. Профілактичні перевірки Державтоінспекція проводитиме не рідше 3 разів на тиждень. Для цього передбачено створення спеціальних мобільних груп. Особливу увагу приділятимуть рухові у нічний час. Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.